У Запоріжжі до дня народження Надії Савченко намалювали мурал з її портретом. Відтепер обличчя мужньої української авіаторки дивитиметься на центральний проспект міста з будівлі покинутого підприємства. До складної роботи написання величезної патріотичної картини взялися двоє місцевих художників. Автор ідеї цього арт-проєкту – запорізький підприємець, що платив усі витрати. 27-метровий малюнок, каже, стане в 100 тисяч гривень. Ось такий вигляд пошарпана заводська стіна матиме за кілька днів. Окрім образу Надії, невдовзі там буде ще й майдан та рядки з гімну. Проте сьогодні митці поспішали закінчити саме портрет. Сьогодні день рождения Савченко. Це, по большому счету, те, що робиться сьогодні, це поздравительна відкритка їй. То есть художники вылезли под дождем на стену и рисуют, как вы видите, уже так, ну, в достаточно критических условиях. Ну, должны сегодня закончить. Художники кажуть, що мурали з Надією Савченко – перший із 7 таких арт-об'єктів, що ними невдовзі прикрасять запорізькі висотки. А в столиці, аби привітати Надію Савченко, сотні киян, попри холод та дощ, вийшли надвечір на берег Дніпра. Писали побажання на кольорових листівках, які потім передадуть особисто Надії. Після цього гуртом пускали в небо вогняні ліхтарі у формі серця. Я з днем народження! Народження Надії! Наше Надя, наша скоріше повернулася до нас! Теж головне швидше повернутися, щоб все було найкраще. Запустила ліхтарик і сестра Надії Віра Савченко. Каже, для Наді така підтримка надзвичайно важлива. Надя дуже щаслива за цю акцію. Вона розпитувала деталі, а як це буде. Їй дуже це сподобалось. Коли ми були під СІЗО і так стало, що ми кульки купили і пустили, і вони просто біля її камери пропливли. Ну, так не було розраховано, але і вона казала, кожен раз, коли їй погано, вона закриває очі і бачить ці кульки. Віра також пообіцяла, що не Надія повернеться додому, такий самий ліхтарик запустить у небо з Майдану Незалежності вже разом із нею.